Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Денний випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У сутичці між 5 чоловіками смертельно поранив 21-річного хлопця. Сталося це у суботу на вулиці Руйській. У поліції кажуть, конфлікт виник між 2 сім'ями. Детальніше дивіться в сюжеті. На це місце посеред спального району на вулиці Руській приносять квіти та лампадки. Цієї суботи тут смертельно поранили 21-річного чоловіка. Чернівчанка Анастасія працює неподалік магазині. Дівчина каже, приблизно в 15-й годині почула крик та вийшла на вулицю. Тут, по-моєму, такого ще скоплення людей не було ніколи. Люди кричали від того, я не знаю, чи очевидці кричали, чи ті, що билися, кричали. Людей було дуже багато довго. Я ж йшла з роботи, вже десь було 6 чи 7 година, то люди ще були на вулиці. Хлопець, який отримав смертельне поранення, мешкає в цьому спальному районі. Чоловік, який знав його та став очевидцем сутички, погоджується говорити, якщо не зніматимемо обличчя. Там один за ножом бігав, один вже поріжений сидів. Тут били. Я бачив, руку порізали, отут коло дома, це я бачив. Сутичка сталася між 5 чоловіками. На відео видно, як група людей саджає машину чоловіка. Згодом його переносять до карети швидкої допомоги. До лікарні доправили 2 поранених. 21-річний чоловік з пораненням грудної клітини помер в реанімації. 57-річному чоловікові прооперували черевну порожнину, каже завідувач відділення анестезіології Ігор Костів. Була ушита стінка шлунку, переведений в реанімаційне відділення. На сьогоднішній день стан залишається важким, потребує подальшого лікування до обстеження. Сутичка сталася через те, що 21-річний хлопець поранив ножем 57-річного чоловіка. У відповідь 24-річний родич чоловіка смертельно поранив хлопця, повідомляють Нацполіції Чернівецької області. Було розпочато 3 кримінальних провадження за вказаним фактом. Особа, яка завдала смертельного ножового поранення, одразу на місці події була затримана відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщена до ізолятору тимчасового тримання. 4 серпня поточного року вказаній особі було повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За словами спеціалістки відділу комунікації Нацполіції у Чернівецькій області Тетяни Андрійчук, суд обрав затриманому запобіжний захід. Його утримують під вартою без альтернативи внесення застави. Родичі чоловіка, який помер, збирають гроші на похорон, щоб переправити тіло в Азербайджан, звідки він родом. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Сьогодні у Чернівцях загорівся автомобіль через замкнення у моторному відсіку. Сталося це під час руху, водій зупинився, а очевидці викликали рятувальників. Про це сказав прес-секретар управління ДСНС України в Чернівецькій області Сергій Бабчук. На розі вулиць Головної та Південно-Кільцевої під час руху загорівся автомобіль. Ніхто не постраждав, пожежа сталася приблизно о 10-й годині. Рятувальники оглянули авто та з'ясовують, що стало причиною загорання. У Чернівцях відкрили молодіжний центр. Підготовчі ремонтні роботи тут 2 тижні виконували волонтери проекту «Будуємо Україну разом». Як виглядає центр зараз? Дивіться далі в сюжеті. До того, як розпочинався буртабір та взагалі виникла ідея створення молодіжного центру, в цьому приміщенні була санепідемстанція, тут була лабораторія, тут було дуже жахливе місце. Ми можемо зараз подивитися на ці стіни. Ось таке тут відбувалося. Як я люблю розповідати, щоб точно показати, як змінювався молодіжний центр, ми можемо поглянути сюди. Це нам в такому вигляді дала нам приміщення міськрада. Ось таку штуку ми зробили до буртабору, а вже на буртаборі і після ми створили ось таке. Де монтували стіни, наносили штукатурку та виконували інші підготовчі роботи, перед основним ремонтом волонтери організації «Будуємо Україну разом». Вони приїжджали з різних міст України та за кордону. Ремонт робили 2 тижні. Фото волонтерів зараз можна побачити у молодіжному центрі. Поїхала одна зміна волонтерів, вони приїхала друга зміна волонтерів, і вони вже побачили більш-менш таку коробочку від молодіжного центру. І потім ми почали вже робити меблі, ми почали робити оці вставки такі залізні, фарбувати їх. І в останній день
Ми все проводили до ладу, ми прибирали ці кімнати, ми заносили ці меблі, ми вирішили, що ми скинемося якимись книгами, я привіз свою бібліотеку, тут її поставив. У молодіжному центрі проводитимуть лекції, акції та воркшопи. Також тут можна буде працювати та вчитись. Однак наразі у приміщенні немає світла, газу та інтернету. І головне зробити це вікна, тому що вікна вони в такому жахливому стані, але міська рада виділила нам 200 тисяч гривень на розробку проєкту, на подальше доопрацювання цього приміщення. Завершити ремонт мають за гроші міського бюджету. Резиденція молоді – це комунальна установа. Після того, як оберуть керівника, тут мають набрати штат працівників та встановити графік роботи, каже голова громадської організації, яка курує Центр молоді Олександр Гуляєв. Наразі невідомо, коли оголосять конкурс на керівника. Головне наше завдання, як людей, які тут все це адмініструють, це зробити баланс між тим, що робимо ми, що ми вигадуємо собі якісь проекти, заходи, пишемо заявки, отримуємо грант на розвиток та на якісь програми, та між тим, щоб люди, які щось собі вигадали, вони хочуть тут провести лекцію, захід, зустріч, якусь культурні вечори, літературні вечори, щоб вони сюди приходили, їм тут було зручно, затишно. Ну, над зручністю і затишністю ми працюємо і досі. Громадська організація, яка курує молодіжним центром, подала свій проект на бюджет участі, аби закупити сюди меблі та техніку. Зараз вони шукають волонтерів, які допоможуть завершити прибирання. Олена Дуняк, Назар Шевченко, новини на Суспільному. Наразі це вся інформація. З вами прощаюся до завтра. По обіді зустрічайте мою колегу Аллу Подлізну з оновленим випуском новин. До зустрічі в ефірі.